Хвостаті переселенці. У Дніпрі приймають тварин з Харківського екопарку, який постраждав від ворожих обстрілів. Вже вдалося евакуювати до півтора десятка котячих, серед них і тигриця Даліла. Після перепочинку вона вирушить у звіринець до Києва. У планах евакуювати ще ведмедів, вовків та пуму. Разом з цим до Дніпра перевозять і собак з різних регіонів України. Дніпровські комунальники врятували вже 80 собак з Донеччини та Луганщини. Більше інформації у нашої Анастасії Вільхової. Ця тигриця на прізвисько Даліла – переселенка з Харкова. Зазвичай щоденно вона з'їдала 10 кілограмів телятини. Проте через стрес та важку дорогу її раціон скоротився майже вдвічі. Він перенес тяжелу дорогу, помимо того, що він слышав і взриви, і все. Тобто він, звісно, в стресі, але ми сподіваємося, що в скорому часі він відійде і все буде у нього добре. Даліла прожила в екопарку 8 років. Вона – матір десятка тигренят, які за ці роки роз'їхалися по зоопарках України. Банзай – її постійний партнер, поки лишився в Харкові. У Дніпрі тигриця довго не затримається. У місті немає спеціально облаштованого місця для її утримання. Тому незабаром Даліла попрямує до столиці. Я думаю, йому осталось тут, в этой маленькой клетке, посидеть максимум несколько часов. После этого он уже будет в просторном вольере в городе Киеве. Дніпро евакуював з екопарку з півтори десятка котячих. У планах допомогти врятувати всіх тварин, які там лишилися. Із всіх повреждених вольєрів ми всіх животних вивезли. Річ зараз ні о якому усипленні йти не може. Все, що залишиться в Фельдман-екопарку, ми любою ціною вивеземо, приложимо максимум для цього зусиль. Мелких животних Фельдман-екопарк самостійно роздає, а от крупних, там, кошачих, медведів і так далі, тобто ми оказуємо допомогу. Дніпро – великий логістичний центр для переселенців з гарячих точок України. Знаходять прихисток і собаки. Уже врятували від війни 84 лапих. Аби нагодувати їх, до комунальників із зооконтролю приїхала гуманітарна допомога. Це корми від UA Animals, волонтерів Києва та Франкфурту та фонду «Хвостаті заручники війни». Те, що добро переможе, точно знають Анастасія Вільхова, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».